качували позиційну атаку на низький блок і з виходами у контратаку, бо це по підтвердженню состава, складу, які нам сказали, ну, перед матчем, що Притула замість Талеса вийшов, це ознака, що чисто контратака. Так що це для команди, яка будує, це для команди, яка робить певні нові механізми, може бути незручно. І це дійсно і відобразилося на полі, що вийшло пару разів, але після нашої помилки у контратаку рух. Загалом ми були на їхньому полі поля, шукали діри, намагалися переробити м'яч швидко. Бракувало нам більше подач, щоб забити не тільки першим темпом, а другим темпом і лишатися на їхньому половині поля. То, що зробили до гола, це є то, що їм у перерві сказали, більше подач. Більше подач, особливо і коли маєш меншості, 3-4 паса по центрі дивити на флангові позиції і подавати, і другим темпом забиваєш, якщо не забиваєш першим темпом. Так що, загалом думаю, що заслужено вийшло, хоча важка гра, дуже важка гра. І незрозуміло суддівство, як на мене. Дуже незрозуміло. І вже не перший раз. Не знаю, з чим це пов'язано, але я думаю, що всі маєте таке враження. Я буду аналізувати свою гру, щоб були ще краще, ефективніші в наступних матчах, але хотіло б, щоб суддівський комітет теж аналізував свою гру. Працюємо над тим, дійсно, що хочеться відкрити рахунок у таких матчах, де видно зразу план на ігру, низький блок і від оборонних дій зруйнувати твоє атакувальне дії. Це не просто, це деколи і Ман Сіті, і ПСЖ мають проблеми і закінчують матч 0-0. Тобто це не так просто. Я думаю, що з часом ще додаються нам вінгерські позиції, типу Швед, типу Зубков, які наберуть форму, і це особливо ці вінгери, які можуть вирішити у таких матчах через гру один на один, щоб легше стало. Так що це то, що у такій схемі, такому моделі гри, яку ми пропонуємо, дуже вкрай важливо. Ще Траоре набере, який нам дуже вдало ігру спиною, може витримати той м'яч, може відіграти цей пас на третього. Так що є футболісти, які не в оптимальній формі, а ми мусимо через ігри набирати. І я впевнений, що це вийде. Ми робимо хороший колектив. Це емоції, яку вони показують на полі і на лавці, це мене мотивує настільки, що дуже-дуже радий для сьогоднішню перемогу, не тільки для 3 очка, а просто ми виграли команду сьогодні. Команду, свою команду. Ми зробили колектив і кайфуємо від того. Не може грати позиційно атаку, бо у нас достатньо велика якість грати першим номером і у меншості. Це так є, але це вже запитання за тренера Руха, але мій план не змінюється по ходу і по шляху. Може змінитися певні обставини, певні перепони, але мій ціль не змінюється – контролювати гру. Воно можеш контролювати з м'ячем і без м'яча, але ми з меншості стали у таку структуру, віддали свідомо лівий фланг пустим, щоб їх трошки попутати, поповнили тільки скільки з Коноплєм, а Судакова засунули трошки як піднападаючи, тобто вони не мали референтну точку, правий латерал, і ми засунули і виманили їх на праву сторону, трошки їх путали тут, і думаю, що це через праву сторону так і впав гол, чи після подачі Бондара на Коноплю. Так що вийшов план добре, і ціль він не змінений, це була перемога. Але, знаєте, не тільки важко є перемагати, а перемагати поспіль і грати хорошо, це дуже важко, на цьому працюємо. Тільки зайшов на стадіон, вже переповнили мене емоції, подивився на стадіон, подивився на 16-й сектор. Це насправді спогади, які ніхто мені не може забрати. Я можу працювати як професіонал у всіх інших клубах, але те, що тут відчув, це ніхто мені не забере. Думаю, що колектив є дуже важливий. Колектив. І щоб вона була амбітна, щоб була голодна, тільки 3-4 футболісти виграли чемпіонат тут. Ніхто інший ще не виграв чемпіонат, ми голодні. І отримуємо той шанс зараз, після такого періоду бразильського, де просто Шахтар зробив свій імідж і статус через бразильську атомну команду. Вийшов такий час, непростий час для України, для держави, в воєнному стані, що всі пацани українці отримали той шанс, і звичайно, що вони досвіду не мають. І будемо одну ігру або один тайм зіграти блискуче, і ви будете казати, а чому ми не можемо грати два тайми? Ну, поки вони набирають досвід.
І я тут тренер, який дозволяє помилятися. Перше, бо я сам помиляюся, а друге, знаю, вже пройшов певний досвід навіть з молодими гравцями і знаю, наскільки вони нестабільні можуть бути в одної ігри чи в другої ігри. Так що на тому працюємо, але старші вони баланс роблять. І мені це подобається, як на лавці П'ятов, Шевченко себе ведуть, лавка, як на полі Степаненко себе веде. Бо це важка гра, вкрай важка гра, яка може закінчити і перемогою руха. Ти виграв тут 3 очка, але ми виграли команду, я ще раз повторю. Ну, звичайно, що кожен з ним, кожним днем додавати. Ні один не є в оптимальній формі, ні один. Так, ситуація склалася, що всі ті переговори були після таких періодів, де вони не грали, де вони отримали пошкодження, типу Зубков, місяць-півтора не тренувався з Ференцварошем. Тож Маріан Швед, поки не зрозуміє наш модель ігри і позицію, не можеш його і не грав в останні 10 днів, поки ситуація була така. Траоре, знаєте, рік часу, хоча важливий для нас і фігура його, і центральний нападчик, і нам не вистачає, але не можеш зразу його ставити, бо великий ризик травми. Так що ми, в принципі, зараз проходимо збори, бо з тим футболістами не прийшли збори в Голландії, ні у Словенії. Ми зараз проходимо збори з тим підсиленням, які прийшли. Тому цей час ми зіграємося, але вони мають менталітет і відсутність ега. І це мені дуже подобається як тренера, легко з ними працювати. Так що будемо додавати кожен на свої пік форми і думаю, що з часом станемо ще краще грати, будемо домувати ще краще і реалізація буде краще. Ну, це великий виклик для нас. Досвіду не маємо грати у Лізі чемпіонів, але мрія є безкоштовна. І ми будемо зробити все можливе, щоб виграти цей матч. Я знаю, що бюджет і фінанси на їхній стороні, вартість самого кунку є як наша ціла команда, але у футболі все можливо. 95 хвилин вони повинні доказати, що вони кращі той день. Так що футбол є гра емоцій і буде багато. Але ми будемо отримувати кайф, будемо битися за Шахтар і будемо сподіватися і зробити все можливе для перемоги. Дякую. Ну, дуже складна гра. Но результат якої зависело одного момента. Ну, в принципі, Шахтару вдалося забити этот момент. Ну, сказати, дуже складна гра. Що Шахтару було сьогодні просто з нами ні. В принципі, командними взаємодіями я доволен, гравцями доволен. Ну, дуже багато молодих гравців, які повинні дуже багато працювати і дуже вміти сконцентруватися на будь-якому моменті, граючи Шахтером. Тому тут залежить від концентрації. Тому хто забив, тот і виграв. Ми грали з акцентом на атаку. Просто в атаці не вийшло дуже багато. Ми втратили дуже багато м'ячів, коли гравці атакували дуже торопливо і потрібно було виконувати. Коли гра, ти вилазиш під атаку, не можна втратити. Є таке поняття перехідна фаза. Ми втратили в перехідній фазі. А казати, що ми не грали на атаку, це, я думаю, в першому таймі ми нанесли навіть більше ударів створ ворот, ніж Шахтар. Друга акцент – перехідна фаза, потеря м'яча. І потім індивідуальна взаємодія гравців. Індивідуально є таке рішення, індивідуально потрібно решать. Один в один, когда, понимаете? Чуть мы проигрываем в этом компоненте. Концепция матча дуже показала, что мы можем играть. И в том же, в той же игре с Колосом Ковалевко, ну непонятно, сразу пропускаешь с первого же момента, и потом начинаешь играть, имеешь колоссальное преимущество. Пропускаешь. Ну вот, в першому таймі, да, пропускаєш з одного моменту.
Это говорит о том, что не до конца мы концентрируемся. Вот. У нас на молодший захист, и не хватает чуть-чуть. Хотя, выигрывают фактически все единоборства, выигрывают отбор, чуть-чуть. Но в захисте должны все доигрывать. Если вы обратили внимание, у нас там столкнули штрафной два Гравца своих. И пока играли два Гравца, лежали наши. Да? Шахтар имел преимущество. Уже. Понимаете? И произошло три подачи подряд. Одного поставил, бля. Досвечен. У нас нету больше досвеченных игроков. Это самое досвеченное.